Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. В цей день ми сильні, непереможні, незламні, вкотре будемо гортати сторінки нашої історії. Насправді, для цього проекту про незалежність ми обрали журналістів нашого Волинського краю. Кожен на свій окремий період в їх історії нашої України розкаже про те, а що робили журналісти. Цей період надважливий для нашої України. Отож, повертаємося до 1991-го акту проголошення незалежності України. Це була субота. І насправді ніхто не очікував, що ось у тій 10-й ранку під куполом у Києві проголосять акт незалежності України. Про це не тільки маємо нагоду розповідати. Питати з емоціями, щемом в серці і спогадами в Євгена Хотинчука. Нині він шеф-редактор «Вісника» і «Ко», а тоді був членом Національної спілки журналістів України. Пане Євгене, мої вітання вам. Добрий день, доброго дня вам всім. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, пане Євгене, я от не дарма сказала, що ми гортаємо сторінки історії з журналістами. Ось одразу скажіть нашим глядачам, ким ви тоді були от в цей історичний момент України? Я тоді працював відповідальним секретарем Волинської обласної спілки журналістів. Наш офіс, маленька кімнатка, такий офіс, знаходився в дворі ЦУМа. Там було управління торгівлі, нам виділили там одну кімнатинку, і ми там знаходилися. Я їх сьогодні пам'ятаю той день. І, звичайно, не пам'ятаю, який був, ви кажете, субота. Значить, субота вранці, оце знамените Лебедине озеро по телебаченню. Бачив, як танцюють. І якась така, от в повітрі якась витала тривога. Не знаю, чому. Я сів на тролейбус, поїхав на роботу. І вже там, потім ми вже почули пізніше, та прес-конференція знаменита з тремтячими руками Янаєва. А тоді вже ми все ближче пізнали, телевізор включили, подивилися. І мені дуже пам'ятно в той день, тоді була така газета «Народна трибуна». І її очолював Корсак Іван Федосійович. Він жив у дворі тоді лікарні, зараз вона дитяча лікарня, там в дворі зараз магазин «Євродек», чи як він називається. Неподалік від центрального універмагу, якраз такий невеличкий скверик. І він, да, він йшов, я вийшов покурити із кабінету, і він іде. І мені таке пам'ятне, ну на все життя вже Івана Федосійовича немає, років 3-4. І він іде, і теж такий стривожений, в кожного в очах тривога, ну, я сказав, страх, розгубленість. І я кажу, питаю його, що ми будемо робити, що будемо робити. А він такий бойовий, тоді газета була дуже політична, а газета знаходилася на Радянській 62, з іншого боку, навпроти прокуратури. А він каже, боротися будемо. І я так криво посміхнувся. Боротися проти кого? Яка сила? Вони замкнули генерального секретаря президента СРСР Горбачова. І вони, звичайно, ще ж тоді вони все було в фаворі, все війська виведені були в Москві, в Києві, кругом була така тиша, теж витала в повітрі. Боротися. Я, звичайно, я скептично, але потім виявилося, він був правий, тому що це було таке затишшя перед бурею, яке через три дні вибухнуло, через три дні змило, і вже ми знаємо тепер знаменита декларація, написана Лук'яненко, мало не на коліні, з правками, дуже символічно, що людина, яка сиділа за волю, за боротьбу за Україну. 28 років таборування за чим Левка Лук'яненка. 28 років. Він вижив, став депутатом і був автором декларації. Це історичні віхи, це історична взагалі подія неймовірна. От я пам'ятаю тоді піднесення, яке тоді вже панувало, але це три дні було жаху. Слава Богу, що саме демократичні сили перебороли, переламали хід історії і тоді стали, а тоді вже незворотній пішов шлях.
Ви знаєте, якраз про ось цей період, можливо, не кожен пам'ятає ось цей період ГКЧП або ДКНС, Державного комітету надзвичайних ситуацій, і цей період загострення ситуації, який припадає на 19 серпня 1991 року. Ось щойно про нього згадував пан Євген, коли насправді ніхто не знав, а що буде далі. Тому що, ви знаєте, пан Євген, коли заходиш в історію ось цього ГКЧП або ДКНС, ну бо всі знають ГКЧП, всі знають, і виведення цих танків, бронетранспортерів, ось просто ваша думка мене цікава. Замикають в цей період Горбачова. Виходить Державний комітет надзвичайних ситуацій, який хоче ввести фактично мораторій на прийняття будь-яких рішень. Вони що намагалися? Втримати владу СРСР в цей період? У тих компетенціях, яких були? Тому що вже були декларації про суверенітет там і Литва, і Україна в 90-му році її прийняла. В той час Союз тріщав по швах. Готували всесоюзний договір, тоді називалося, Горбачов все до того підводив. Але такі саме республіки, як Росія, вони хотіли йти далі, вони вже не хотіли пут, вони не відчували, ГКЧПісти не відчували, що вони програють. Вони діяли тими самими методами, консервативними. Це перемогло консервативне крило в партії. Вони мислили тим, вони вже віджили. Діди старі, які пізніше вже стало відомо, один за другим помирали. Генеральні секретарі. А тоді вони чіплялися за кожну. І тоді дуже сильний, звичайно, сильний був вибух Єльцина, який організував, взяв справу в свої руки, його підтримали демократичні сили. Він теж комуніст, але він мислив по-іншому. Він мислив оригінально. І він проти був саме партії, і саме от тоді оце та іскорка та проскочила, і його дуже-дуже демократи підтримали. І тоді знаменитий його виступ на танку, його тоді такий нікому ще тоді невідомий Грачов, командир десантної дивізії, він на танках увійшов в місто, а тоді ж зіткнулися дві позиція Єльцина, який на чолі з демократичних сил, а ті ж ввели свої війська. І тоді, зараз не всі згадують, але тоді під танки кидалися молоді люди, троє людей загинуло. А це, розумієте, кров... Ви говорите про Росію зараз якраз. Так, за Росію. Саме воно звідти почалося. Воно звідти почалося. Вже нам було легше. Як би там не було, всі дивилися, очі були спрямовані на Москву. Тобто, що виходить, там іншим республікам вже був приблизний сценарний план розвитку так, подій. Так, що можна зробити, подій, аби відділитися від ось всього складу СРСР? Розумієте, сьогодні можна трактувати по-різному. Може бути і інші думки. Я не кажу, що я істина в останній інстанції. Може по-іншому мене може хтось заперечити, може мене хтось поправляти. Але на той момент все було таке затишчя, і тут той вибух, і йшла боротьба на площі, на центральній площі, на Червоній площі, зі Красній площі, ішлося, там вирішувалася доля Союзу. І коли сильно, ці були нерішучі, те ГКЧП ціли, ну, старички, вони, мислення було їх невисоке, невелике. Вони розгублені були. І от тут демократи скористалися. Звичайно, місіонери від ГКЧП поїхали в республіки, в Білорусь, в Україну, приїжджав, ой, як же ж прізвище забув, в Варенніков. О, генерал Варенніков, колишній командуючий Прикарпатським округом, приїжджав і прямо безцеремонно прийшов до Кравчука, тодішнього голови Верховної Ради, і диктував його умови здати на цей, підкоритися гарнізону київському, так би мовити, викинути білий прапор і погодитися все, виконувати вказівки ГКЧП. А рух тоді, я хочу сказати, тоді дуже потужний був рух. Рух саме народний рух, народний, піднявся на хвилі. Це настільки була потужна організація. Мені дуже шкода, що вони не зуміли перемогти, теж переламати. Тоді було в Верховній Раді група
349 депутатів, комуністів, які підтримували, звичайно, партію. А Народна Рада була в меншості. Я не пригадую точно, чи 36. Це була невеличка фракція. Невеличка фракція. Всі решта, да, фактично були монобільшість. Да, вони були як в оточенні в цього союзу. А вони оскал був, це такий, уявляєте, це останній оскал партійної системи, загнаної в куток. І вона кусалася, вона рвалася, вона не давалася, вона не погоджувалася, вона не хотіла підняти руки. І оце тоді, оцих три дні, оце були вирішальних. Добре, що такого алкаша якогось Янаєва посадили туди на трон, а воно було не таке слабеньке. Яка позиція була на той час Кравчука? Тому що це був і перший президент, уже нині покійний, знаємо, що його немає. Так, царство йому небесне. До цього фактично навіть старт от війни ще зумів. Ви знаєте, він і раніше проповідує, доказував, як він мужньо вів себе. Ну, скажімо, він приймав половинчаті рішення. Не все так було гладко. І не все так він відкидав Варенікова. Ну, але його теж можна зрозуміти було. Потужне. Це було таке лавірування. Лавірування, він між крапельками. Він крапельками йшов тоді. От. Ну і засуджувати його не можна. Якби він категорично його б заарештували і в тюрму відправили. А він якимось чином лавірував. Він мав потужну підтримку в особі таких лідерів потужних, як Чорновол, як Лук'яненко, як Павличко, як Володимир Яворівський. Оце були, звичайно, народні мужі. Вони виросли. Сверстюка можна туди теж відповісти. Сверстюка Євген. Ну, його не так було помітно. Він не такий був трибун. Ті дуже вміли сказати. А публіцистичне таке слово, замашне, тоді дуже важило. Ви знаєте, є один такий момент, який передував ось всім цим подіям, ось таким напруженим подіям. Це приїзд президента Америки Буша, який виступав, до речі, якраз біля Леоніда Кравчука. І ви знаєте, дуже багато експертів говорять, що це була найпровальніша промова, яку він зачитував саме тоді під куполом. До речі, це такий один із моментів, який, можливо, багато хто із наших глядачів не знає, що він приїздив саме сюди. Ви знаєте, двояке в мене склалося враження після виступу, за кого він агітував в тій промові, але виходить так, що він не хотів незалежності України. Ну, той період, коли він приїздив, він був дуже подивований, коли він їхав у своєму чорному кадилаці, як про це розповідають уже журналісти, і бачив, що в Києві збираються люди саме на те, що вони хочуть боротися за незалежність, а йому радники говорили, що тут насправді все тихо, і що ми тут нібито пікетувати не збираємося. Але от ваша думка того періоду, я впевнена, що ви от читали про приїзд його і знаєте, що він був. Звичайно. У нас. Звичайно. Я бачив його тоді по телебаченню. Ну, перше, воно трошки було вже пізніше, коли вже були арештовані гекачепісти. Але він, звичайно, контактував вже, Горбачов переміг, і вони боялися розпаду Союзу. І це ж теж було небезпечно. Атомна бомба, друга в світі після Сполучених Штатів. І вони не хотіли, щоб це розповзалося. І вони хотіли, їм вигідніше мати було чи Союз, чи Росію під одним куполом і під одним керівництвом. Плюс Україна ядерна держава. Ну, так. І вони, і він, звичайно, вперше, бо Україна була сама провідна, і він приїхав саме в Україну, щоб, так би мовити, укоськати українців не виступати. А тут вже така потужна була боротьба, тут вже так потужно піднявся народ. От, і тоді демонстрації були практично кожного дня. В Києві. Мітинги, в Києві. Київ бурлів тоді. Бурлив в буквальному розумінні цього слова. Це, розумієте, жовто-блакитні прапори. Якщо не Хрещатик,
то Софіївський Майдан був за людьми заповнений. Практично це і серпень, і вересень були демократичні ці демонстрації. Розумієте, і це я зараз так думаю, свій розвиток думаю, що саме тоді народилися тих 90%, які проголосували так. за незалежність. А воно готувався ґрунт. Угу. На робота народного руху не пропала марно. Він працював, він діяв, і він народний рух пішов в маси, і воно все вибухнуло. І приїжджає в цей розпал, приїжджає Буш. І йому не треба України незалежно. Йому треба, щоб Україна була схилена головою, і було так. Вже зараз, через 30 років, вони зрозуміли, що вони були неправильним шляхом пішли, недоречним пішли, що почали вкоцькувати Україну. Розумієте? Навпаки, хай би розвивалась демократії всі, але страх перед атомною бомбою, перед тим невідомо, непередбачуваний Єльцин, непередбачуваний прийде якийсь керівник демократичний тут. Чому можливо і тоді, і всі зараз досі ми жаліємо, що тоді не прийшов до влади, не прийшов президент Чорновіл. Всі як один. Зовсім по-іншому. Замість Кравчука, так? Да, замість... А, до речі, історія пішла іншим шляхом. Ми будемо говорити обов'язково про референдум 1 числа, коли голосували як про визнання незалежної України, кожен мав проголосувати, і про обрання президента, так? Саме так. Від цього, від грудня місяця 91-го року. Хто був тоді в бюлетені? Був лише один кандидат? Ні, було 7 кандидатів. Я дуже чітко пам'ятаю. Був точно Чорновіл, був Кравчук. Якщо я не помиляюся, що й Лук'яненко був, тоді демократичні сили не визначилися із своїм кандидатом. І дали декілька, правильно? Да, декілька. І це воно один другому завадив. Тоді кожен демократ тянув ковдру на себе. Я от всіх не треба було глянути. Все-таки. Семеро, кандидатів. Але вибір люди. Я пам'ятаю зустріч з кандидатами у президенти. Я був, було в драмтеатрі. Я пам'ятаю дуже гарно і вислів і Лук'яненка, і Чорновола, і Кравчука. Були дуже яскраві виступи. Мені запам'яталося, що Чорновіл був дуже імпульсивний, яскраво виступав. Він дуже вмів сказати, дуже вмів, слово мав замашне, журналіст же ж. От. І дуже цікаво було його слухати. І він виділявся серед всіх. От, і дуже сильна була підтримка. Річ в тому, що от виступав Кравчук, Кравчука рухівці перебивали. От, була така суперечки, гости. Ну, це все було на сцені драмтеатру? На сцені драмтеатру. Всі. Дуже цікаво було. Це як що... агітація. Так, агітація. Зараз приїжджає кожен кандидат окремо, тоді всі кандидати приїхали разом. А хто дивився на ось цю всю? А всі прийшли люди. Фактично. Люди прийшли, да. Я не знаю, які це запрошення було, що театр був забитий вщерть. Людей було дуже багато. Ми дивилися, зустрічали, як народний рух, дуже підтримка була, бо дуже вміло це організовували. Але, звичайно, комуністи. Ще комуністи тоді був, ще діяв обком партії, діяв чому ще тоді. Чому остаточно не заборонили діяльність комуністичної партії? І чому розпочалася декомунізація вже одразу, з 24-го, 91-го? От що тоді відбувалося? Тому що ви казали мені до початку інтерв'ю, що її заборонили. Але ми всі знаємо, що компартія залишалася. Заборонили 100%, я можу доказати це. І це знайдемо, можемо дату знайти після того. Знайти. Перше. Тимчасово заборонили. Тимчасово компартії заборонили вже після референдуму. Тоді підняли демократи рух, коли ми виграли референдум, коли президент новий і вибрала, була вже нова демократична Верховна Рада.
От, і тоді заборонили, прийшла соціалістична партія, тоді так і піднявся мороз. Вона не діяла років три. Але до кінця року, чи 91-го, компартія ще діяла. А хто її мав заборонити? Горбачов залишався, Горбачов опустив прапор. Ви знаєте, тільки 1 січня 92-го року. Партія залишалася ще при Горбачову, як він склав повноваження як президента. От тоді почали репресії, почали, забороняли партію. В Москві заборонили, в Україні заборонили і, очевидно, в інших республіках. Тобто дивилася Україна ще? Ще туди, оглядалися. Ого. І тоді ще партія, вона не була розпущена, і вона діяла. І вона, звичайно, в неї був апарат в руках. І вони тоді були КГБ, тоді армія була. Армія поділили в 91-му році, як це сталося. І почалося вже все, було створювати армію, всі міліцію свою. Тоді були дуже цікаві, дуже важкі і неймовірно цікаві події, коли утворювалася нова держава. Це було просто щось таке неймовірне. Ми не знали, а що буде, а як буде, а як гроші. Ну, ж ти навіть купони, ці всі. Не так все просто, коли ламається старе і приходить нове. І, звичайно, були якісь помилки. От. Як журналісти на це дивилися? Ми зараз будемо говорити журналісти про історію, тоді, але і національна спілка. Так, національна спілка ще йшла по інерції. І вона там голосу особливо не мала. А от я хочу знову ж сказати про Народну трибуну, газету, яку очолював Корсак Іван Федосійович. Він, там працювали такі хлопці сильні, Вітя Вербич, Надя Гуменюк, Берекета Богдан. Хто ж, я всіх зараз так швидко навскид не згадаю, але дуже хлопці. Всі вони дуже в тісному контакті були з народним рухом. Вони всі нові ідеї, вони все це проповідували. Це тоді з'явилася маса нових газет. Як комуністичних ще. Ну, Радянська Волинь залишилась? Радянська Волинь відзнала, Волинь стала. Волинь. Одразу. Тоді теж Шафета Полікар Беровасійович, він в своїй душі був демократ, але ж він працював, він був в партійній газеті. Ну, важко було тоді йому відірватися від тих. А от Корсак по-новому газету. Були якісь перехльости, перегини, але він тоді тираж був неймовірний. Я не знаю, 50 чи 60 тисяч. Луцьк тоді гримів. Луцьк один був з демократичних міст на рівні із Львовом, Тернополем, Івано-Франківськом. Тоді всіх обласних радах утворилось демократичне крило. І тоді, я от пам'ятаю, теж так, Тиський був такий, то він тоді цим керував, як же Саша? Саме обласної ради. Да, обласній раді, народним депутатом став. От, прізвище забув. Тобто виходить, що Луцьк такий був, знаєте, от ми зараз згадуємо цю історію, от в цей період, після 24-го, виходили тут на демонстрації, от ми бачимо там... Виходили кадри. Тоді, да, тоді вже, коли вже перемогли демократи, і воно пішло, воно з... Хвилою такою. Пішло хвилою з Москви, демократична хвиля на Україну, а в нас була дуже сильна, я ще раз хочу підкреслити, народний рух надзвичайно був потужний на Україні. Надзвичайно. І в нас, так би мовити, демократії такої хвилі не піднялося, крім в Білорусі. Тому там і Народна демократична революція не перемогла. Крім Шушкевича, вони підім'яли, зняли. І шкода, Шушкевич дуже мудрий. Утворили нову державу, а от сили на місцях. Не укріплені ще демократії. Як ви думаєте, звідки, ось знаєте, як то кажуть, ноги? Тому що от ми хочемо зайти частково ці люди, ці народники, хто був членами, знову ж таки, цього народного руху, це ті, хто був в таборах, це наші дисиденти, це шістдесятники, тобто десь там коріння цього, плекання. Тобто це виходить, знаєте, така приспана демократія, яка завжди чекала, коли ж буде та незалежність. Чи як ви тепер дивитеся на склад тих, хто зумів цю хвилю втримати? Я думаю собі,
що воно не пропало марно. Воно боролося, дивилося. Ну, всі ж знали про те, що в тюрмі Чорновіл. Всі знали, що в тюрмі сидить 28 років Лук'яненко. Поет, підкажіть. Дзюба, згадаю. Дзюба теж сидів. Ну, Господи, поет великий, знаменитий, що в таборах помер. Справа Медведчука, яка з ним пов'язана. Так. Ну, плісі, не можемо знайти. Всі собі молоденькі. Згадали. І розумієте? Розумієте, вони, воно десь йшло, воно хвилями розходилося. І коли уже, розумієте, назріло, воно нічого випадково не буває, воно десь нортувало всередині, глибоко, і воно помаленьку пробивалося. І коли прийшла демократія, воно все вибухнуло. І тоді, а народний рух, я пам'ятаю, дуже було цікаво, тут партія теж підіграла, так би мовити, тоді на телебаченню дуже йшли, от я пам'ятаю, був такий секретар парторганізації з Могилянки, Бруховецький, він потім очолив навіть, дуже розумний, і тоді запрошували так само демократичних, це письменників. Такі молоді, талановиті демократи, письменники, їх підпускали і вони влаштовували на телебаченні дискусії. Але ці дискусії настільки, там постійно брав за відділом пропаганди Леонід Кравчук. І він, да, він міг говорити яскравий на це. Але вони своїми доказами, своїм логікою його перемагали, доказували, що Україна незалежна, що Україна має бути, що Україна сама може хазяйнувати, Україна розумна, багата, і великі люди, розумієте, і так підпускали, а разом з тим це зіграло велику роль просвітницьку. Люди прислухалися до цих думок. Але здебільшого ця інтелігенція належала саме до письменників, журналістів, так, до саме діячів, саме, громадських. Саме тоді письменницька організація відіграла дуже і дуже велику роль. Практично правління письменницької організації, українських письменників, було саме осередком, осереддям народного руху. Чи були україномовними тоді усі представники народного руху? Звичайно. І на демонстрації? Були і російськомовні, але, як правило, тоді вибух українства був. Це було настільки яскраво, наскільки відчутно, Київ заговорив українською. Це диво. Я кажу, мене мороз іде по шкірі. А Харків? От зараз так. Харків. Я не знаю, я не буду казати, але мені здається, що там, ну, слабше, звичайно, Львів. Це як частинка вже західної нашої України. Так, звичайно, центр такий. Львів, це було теж, це основа основ. Львівське телебачення, тоді теж було демократичне. Розумієте, все вибухнуло. І особливо газети стали демократичні виходити у Львові. Розумієте, як попало зерно, демократичне зерно, національно свідомо, національно визвольне зерно попало в благодатний демократичний український ґрунт. Ґрунт, який вже був підготовлений народним рухом, шестидесятниками великими. Що було тоді з Леніном? Чи одразу почався ленінопад на території України? Тому що от вже фактично, коли дивимося кадри проголошення незалежності України, почали є падати, кадри про те, що Леніна під куполом уже не було. Тобто його забрали. Як так, сказав, у Верховній Раді. Ідола вже немає. Так він сказав так, при війні. А то як прапор вносили. Це взагалі... Що цей період на території України і в Луцьку? Ви як знаєте, тут? Воно ще так... Ну от Леніна головного на площі. Ну, головних Леніни познімали, а десь по закутках так залишався практично. Хтось не давав такої вказівки на місцях, щоб їх забрали? Ні, вони зразу демократи кинулися і, розумієте, тоді... Була ж ідея декомунізації. Нахрапом, да, але вона, так би мовити, не пішла так глибоко і відразу. Можливо, тоді не це було головне, а головне,
поміняти структури влади на місцях. Тоді, можливо, головний був напрямок, мені так здається, напрям на той було звернуто увагу саме на демократичні перетворення. А це вже, так якби мов, зовнішній ефект трошечки був затягнутий. Знаєте, багато хто просто тепер дорікає, що коли окупанти заходять в Маріуполь, вони одразу перейменовують і назви вулиць, і змушують дітей вчитися російською мовою. А тоді з 91-го, чому не було такого, на вашу думку, викорінення? Ну, ми тепер перейменовуємо вулицю Пушкіна і в багатьох містах України, Горького і всіх решта. Але чому тоді? Одна із думок, що це було тоді не на часі, потрібно було переламати усіх представників Компартії на місцях, чи інша думка? Бачите, я не можу судити, я не є якимось політичним діячем, я не є активним учасником. Так, я писав, в 96-му році створена була газета «Вісник», ми стільки зробили, багато для цього, ми випустили до 20-річчя книжку про історичні події, оці пов'язані із визвольним рухом, із народним рухом, а я ще не сказав, що ще діє, ще пам'ятав діяльність повстанської армії і повстанців. Повстанці вернулися з тюрем, з висилки. А відносно цього питання, я думаю, що не то, що на часі, може, руки не доходили. Розумієте, тоді важливіше було переламати в свідомості, боротися, утворювати структури влади. Це важливіше було. Да, це треба було. Може, не тому не настільки надавали влади. І ще я вам скажу, ще були міцні партійні традиції, комуняки кругом сиділи. І вони, може, в голос не гіли, але вони тихо. Скажімо, була фракція комуністичної партії, вона прийшла назад, через 3 роки партію дозволили знову. І вона прийшла, і вони... 94-й рік вони повертаються. Да. І вони у обласних радах, вони знову в районних радах, вони знову зайняли свої місця. Ну, і вони чіплялися якийсь, ну, просто зубами, руками вчепилися. Ну, але от знову ж, якщо ви навіть чуєте нашу розмову, то все ж таки не до кінця зуміли приспати ось цей такий, знаєте, російський норов, який нині виліз, не до кінця в той період. Да. Не було спроможності так. 30 років минуло, ми дійшли нам руки. Через 30 літ. Може, на цьому не надавали такого особливого значення. Можливо, так, але можливо, ну це спірне питання. І я кажу, не можу істиною останній інстанції бути. Кожну думку буде своєю. За ким тоді було б останнє слово? Чи були задоволені вибором українці, от, зокрема лучани, які теж в більшості проголосували тоді за Кравчука на референдумі 1 грудня 91-го року? Бачите, це прийшло розуміння. Через 20-30 років чому не вбрали Чорновола? Зрозуміли всі. Розумієте, так получилося, так демократія ніби йшла, але так шатко-валко і так просувалося дуже трудно. Він був одною ногою ще в тій партії. Він поступово відходив і з думками цими переходив. І з один день, як казав колись Валенса, ви не станете Європою, все не вкрати. Це довгий період, це довга процес, поки в свідомості ту демократія. А не раз було, та, це ті демократи винні, це вони так керують. Розумієте, щось, якась невдача. Це люди так говорили. Люди, простим людям ніколи не вгодиш. Невдоволення проявлялося, все, це демократи. Та як досі згадують за ту ковбасу по 2,10, досі згадують за ті дешеву кільку, забули, як стояли днями, годинами в чергах за тим маслом. З тою самою ковбасою забули. Бачите, рудименти все одно радянської влади залишаються. Не так то просто все, щоб прийшли і всі все демократії, вродилася Україна. І от бачите, як тяжко, з якими муками, якими болями ми йдемо до демократії. І невідомо ще скільки, думаєте, ці переселенці, що приїжджають, вони 2 роками за Україну? Чого вони не хочуть виїжджати з Донбасу? То що ждуть? Наші мальчики приходять, ці колорадські жуки приходять і вони їх обнімають. Не все так просто.
Дивіться, от я одразу на продовження от вашої відповіді. А що було там? Луганськ, Донецьк, Донбас. От це що ви говорите? Там 91-й рік. От ви називаєте більше світи так прозахідна так територія. Зрозуміло, що тут там Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. А що так там було? Значить, ви знаєте, завжди дикотує люмпен. І перше те, що скинули Кравчука, може Кравчук із занадто, він робив з оглядкою, от він робив ці зміни. Партія постійно, вона не казала партія, вони були соцпартія, соціалістична партія, вони тихий опір чинили. Вони нікого не казали, що ми любимо Союз, що ми хочемо до Союзу. Вони впирались руками і ногами. А там демонстрації Донбасу підняли, що вони проти Кравчука. Переобрали. Він відважився, він був впевнений, що він виграє вибори, а він програв вибори. З одного боку, був більш прагматичний Кучма, але з другого боку, і був по-новому підхід його більш господарський, а з другого боку, це десь кроки назад був. Розумієте, в плані демократії. Це якраз ви говорите вже після 94-го року. Да, почали гайки почали закручувати, щоб там не казали. От він прийшли до влади червоні директори. А вони під видом порядку наведення вони почали собі давати, диктувати свої умови. Почали розпродувати Україну в роздріб і загалом. Якраз тоді створюються, якраз мені здається, основи для багатьох олігархічних структур, які ми маємо. Тоді олігархат пішов. Ну що, ми не знаємо, що то такий Пінчук, зять. От, прийшли із сфери бандитського багато олігархів і почали розтягувати бідну Україну. Це якраз такий переломний момент середини 90-х. Це 90-ті. Цей старт вашої газети, ви називали 96-й. Я не знаю, яким чудом ми вижили на той час. Угу. Чудом вижили в свій час. Чи не боялися писати тоді журналісти правду? І те, що я вам скажу, я книжку випустив «Слово гаряче та щире», саме журналістку, може, колись і подарую. Я писав, по-перше, всіх революціях брав участь, от, і наша редакція брала, ми стояли на майданах, одному і другому. Ми не боялися, хоча після того, я вам скажу, я потім став боятися. Да, погрози приходили по телефону, писали листи, того, що ми, коли... У 2004-му, коли почався Майдан, я написав «Вставай, народе, з колін». Мені зараз страшно, як я не боявся. Могли тиснути по голові, ніхто б не питав би. А от розумієте, все внизу залишалося. Це, да, демократія, високі лозунги, а на низу кругом ще партія була сильна, потужна. Вона впиралася руками. Комуністична партія, да, звичайно, комуністична. Да її досі ще не можна, одрижки її йдуть. І це, якби отак узагальнювати 90-ті роки, що це боротьба, демократи напирали звідси знизу, піднімалися голови, йшла демократія в народ, а партія старалася це придушити всіма методами, дозволеними, незволеними, правильними, неправильними, праведними, неправедними. Але це була сильна, це які традиції. Це 73 роки керувала компартія. Вона ніде не поділася. І найгірше, що вона була в головах. Вона була в головах, залишалася. І це воно, оце 90-ті роки найтрудніше. Бідоття. Вся Україна на 80% сиділа в Польщі, везла, торгувала, бо треба було виживати сім'ї. Ми зруйнували це, а не знали, що збудувати. І так будували косо-криво, з такими муками, з такими болями, з такими труднощами неймовірними. І все люди витримували. Це виявити зараз, взяти, ламати ті ферми, трощити і біля дому насипати це розпаювання колгоспів, дике розпаювання, щоб насипати кубку битої цегли. Він взяв додому майновий сертифікат.
Да, вибачте, в туалеті витерти той, тим сертифікатом. Виявилися копійки. Вкладали ці сертифікати в ці в підприємства. Підприємства були, хоч вони були відстріли, а потужні були підприємства. Де ті ми власники тих підприємств? Хто де має власник? Надурили, обдурили. Мало того, що народ тримали в бідноті, ще й обдурили. Голими босими залишили, все забрали, вичистили, і ми тоді тільки в 2000-х почали трошечки підніматися на ноги. Пішли технології з Європи якісь помаленько, почали їздити, вчитися в Європу, потрошечки їздили ми не тільки, возили туди продавати пательні, рукавиці, лічильники. Я сам возив, бо треба було сім'ю годувати. Троє дітей, треба було годувати сім'ю. І не я один такий Хотимчук, бідоття було. А хтось на тому, на бідоті вонища, погрів руки, добраче. Взяв собі, прилипло до рук. От. І ти, як бідний народ, був, так залишився. А ті ж от з'явилися олігархи, багаті і бідні, і розмежування таке дико. Це такі події, які нині відбуваються. Знаходите десь такі наскрізні ниточки? Ну, нас ніколи не хотіли відпускати. От ще з 91-го. Ну, це перше. І ви про діяльність Компартії згадали. Змієте, я написав статтю, забув статтю, написав про шлях нас так конспективно. Від дня підписання, від часу підписання Прияславської ради. Нас відразу цар взяв під ноги. Обдурив, частину козацтва купив, частину поставив на коліна. І ми так уже скоро, 400 років буде, скоро буде, як ми під ногами. Цар 146 указів видав про заборону української мови. 146 разів. Як ще можна гірше знущатися? Заборонити мову людям говорити. Віру. Далі пішли більшовики. Народна влада, що вона виробила? Скільки винищила? Весь цвіт наш винищила. Весь цвіт зогноїла. 7 мільйонів від голови витравили. Ну, ми вже думали, вже все, війну виграли. А тепер нам Путін каже, так ми могли війну виграти без України. Уявляєте, які дикі можна речі. Він пише статті, Путін, дивіться, я етапи такі, більшовики, пише статті, що України, якої не було, Ленін придумав нам Україну. Не було, немає психології, взагалі українці. Україна – це те саме, що росіяни, білоруси, те саме, талдичі те саме. Другий період совєтський. Нас демократичний, а нас тримають на поводку. І тут те чмо, те чудо. Це невідомо звідки. Це скотиняка послідня знайшлася, і він на нас накидає і пішов війною. Четвертий період. За що така кара? Я часом думаю, я молю Бога, за що ми так страждаємо? Я думав, що ми проживемо життя без війни. І знову війна. То добре, що нам допомагає Європа, Америка, і ми рятуємося. Але як ми показали себе? Який ми народ? Мене сльози навертаються на очі. За що такі страждання? За що такі муки? Але я горджуся нами, українцями. Мабуть, ніде в світі немає таких сильних, таких мужніх, таких непереборних людей. Незламних, які говорили на початку. Незламних. Як же ж ми встали, і ми стоїмо, і ми вистоїмо. Ми всі віримо, що вистоїмо. Ми вистоїмо, ми переможемо. І це єдина втіха. І побачите, всі згадаєте мої слова, розквіт буде. Ми вже відходимо, ми старше покоління, ми відходимо. А ці молоді, скільки в них, я дивлюся на ті дітки, як заробляють гроші. Один співає, один шахи грає, дітки маленькі по 5 літ. Господи, хто коли кацап який здолає нас? Ніколи в світі, як ідуть, і люди гинуть. Їдуть з Америки, їдуть з Європи, тут вмирають українці справжні.
Ми показали всім, я завжди горджуся і словами додаю про українців. Ви кажете, ви просто не знаєте українців. Що ви наробили? Упаси Господь за... зачепити українців, він докаже своє. І знайдуть, ми знайдемо всіх, помстимося сволочам, що вони робили, що вони роблять з наших хлопців, що Бородянка, що поробили в Бучі, вони будуть... кровавими сльозами відділюються наші болі, наші муки. Ми нікому не забудемо, нікому не простимо. Дуже правильно ставлять питання. 50 років не спілкуватися взагалі. І нас він підтримує світ. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Ми самі на сам Кацапа не переборемо. Москаль вредний. Він доказав, що він не українець, не слов'янин. Дикар. Дикар звідти прийшов. Дико схрестився з татарами в свій час, з монголами. І жахливий. Всі знають, що вони майже на 900 років пізніше з'явилися на світ. Та Московія нещасна. В тих лісах, в тих болотах ми всім доказали світу. І того з нами зараз рахуються. Того нам повірили в нас. Нам подали руку допомоги, руку підтримки. І тільки завдяки ми пережили жахливі ті 90-ті, які ми сьогодні огороджуємо. Не легші 2000-ні. І дивіться, і зараз. Третій етап. Тридцятка вже закінчується. І що здавалося, ми в той рік 30 років, що нарешті ми зітхнули, нарешті ми зажили. Трошечки поїхали в Європу, десь заробили копійчину, працюємо. Бог з ним. Може й гнемо спину на пана, але ми маємо копійку. Ми виглядаємо по-людськи. Ми розцвіла нація. Ми стали вірити. І головне, що як добре, що як піднялася ідея українства, ідея України. Як чудово, що зараз дуже, я от дивлюся, я пропаганду бачив совєтську, далеко ті совєтські, радянські ті пропаганди, що дуже добре, я перепрошую, що я так вибиваю слово, що саме ідею, що Україна мати, її треба берегти, за неї треба боротися. І леліяти, і дбати. Ви знаєте, от я зараз просто бачу цих людей, які там на кадрах, так? Це 91-й рік під стінами парламенту. Чи знаючи ці перипетії історії, які випадуть нам, ви назвали, бідні 90-ті, 2000-ні, ось це трошечки підняття з колін, але друга хвиля еміграції, тільки вже не до Польщі, а до Італії, так? А далі змагання, підготовка до війни, два майдани, можна називати дуже багато подій кровавих і болючих для України. Чи хотіли тоді ці люди би мати цю незалежність? Ось таку окривавлену і таку, знаєте, зболену. Як ви думаєте? Ті, хто я думаю. Бо ви якраз переживали цей час. Так, я це прожив, це мене на очах, свідомо моє життя. І я був в гущі подій, я писав про це. Це можна потім буде використовувати як підручники, теж використовувати для історичної. І, до речі, нашу книжечку «Шляхом незалежності» ми випустили як посібник для діток. Я думаю, всякі будуть, не треба однозначно всі, будуть всякі, будуть проклинати, будуть шкодувати. Як втішити ту матір, якою сьогодні ми даємо матеріал, два сини поховала. Як їй що сказати, як вона незалежність дасе. Ясно, що їй буде до смерті боліти серце, душа. Але це хлопці, щоб їхні внуки, не внуки, а їхні племінники, їхні родичі, їхні зажили. І я думаю, по-справжньому оцінять, коли ми переможемо, оцінимо, коли ми переможемо, і коли справді зітхнемо про цього проклятого супостата, доб'ємо в його лігві, які виросли в нас воєначальники, які уми виросли, які оці ж придумують дрони. Я захоплююся, я вражаюся розумом нашим, який покликав трудовий порив, воєнний, силу, яку породила ця ненависть, злоба, любов до України. Я вражаюся нашим людям, вражаюся українцям. І я гордий, що я українець,
що я народився, і я кажу, вже можу спокійно помирати. Ні, перемогу хочу ще побачити. Як завжди, такі чархи зійдеться про чарху, я кажу, за перемогу. І я вірю в перемогу, я вірю, що ми переможемо. І це всяке буде, не можна однозначно. Ну, різне ставлення, і не будемо лукавити. На Сході, ну, подивіться, як Херсон ставиться до окупантів, і як Донбас ставиться до окупантів. Ну, не треба, не треба бути лукавити і самому себе обманювати. Ми це знаємо, ми це відчуваємо. Пане Євгене, от коротко, на сам кінець, як нині мають люди відчувати цю незалежність на ось цій 31-й річниці? От 31-ша річниця буде відчувати? Свято, буде свято. Ну, перше, я побажав би всім, звертаюся до людей, побажав би всім, люди добрі. Головне, вірте, вірте. Я вірю, і я закликаю всіх вірити, того, що ми переможемо, вірити, надіятися, того, що якщо не віриться, не надіється, на холіри взагалі жити тоді. Що ми переможемо, які муки, яка біда, я ночами не сплю, мені шкода тих діток, які гинуть, мені шкода хлопців, які стоять там напередку, але вони вірять, і я вірю в них. І от тільки оця віра в Бога, віра в Україну нас врятує. Ми мусимо перемогти. Я дивлюся цих старих жіночок, які варять вареники, печуть пиріжки хлопцям, які віддають ці дітки на дрон, останню копійку дитина на велосипед їх збирала. Від малого до старого. Таке згуртування ніде в житті, ніде не було, ні в жодній країні. І я вірю, от ми говорили до 90-ті. 90-м теж нелегко було. Всяке було, з голоду і помирали. Ми перебороли ті. І ми вора супостата. Ви подивіться, забриніла надія. Нічого ні кацапи з нами не можуть зробити. Нічого не можуть зробити. Лізуть сліпиці, як моя мати казала. А їх б'ють. Їх завалюють. І вони зараз зупинилися. Вони не просуваються. Менше наших вмирає. І нам ще дадуть більше допомоги. Ми переможемо. Вже, я думаю, ми на півшляху до перемоги. Ми вже на 52-3% ми вже вступили крок до перемоги. Вже видно, видно за горизонтом навіть десь ближче. Ближче, як піднімається. Піднімається той Мелітополь, російський, зросійщений Мелітополь. Як получають вони в тому Криму по рогах. Є надія. І розумієте, це дуже, дуже важливо. Я кажу, я прожив життя 71 рік. Як важливо вірити і надіятися. Ми з цією вірою і надією з паном Євгеном Хотимчуком будемо з вами прощатися. Дякую, пане Євгене, за таку, знаєте, надію і ретроспективу, з якої розпочиналася незалежність. Адже, погодьтеся, 400 років мали би незалежної України, якби не так, хотів наш сусід. Які би ми розсвіли. Правда, от погодьтеся, але я от впевнена, що ці люди по той бік екрану, які відчують ось цей, знаєте, непереможний дух віри, яка була в нас із 91-го року, яка вистояла на колінах 90-х, 2000-х роках, обов'язково буде у нас все гаразд. Нагадаю, Євген Хотимчук, головний редактор і шеф-редактор «Вісника», був гостем нашого такого інформаційного ретроспективного ефіру з нагоди 31-ї річниці Незалежності України. Усім хочу сказати, бережіть себе, віримо, надіємося, і обов'язково перемога буде за нами, і все буде Україна. Щиро дякую, що терпіли мене так довго. Спасибі велике. Дай вам, Боже, всім здоров'я. Дякую вам. Дякую.